ансамбль з Міхановицького дому фольклору. Існує вже вельми шмат годов, ні одно покоління виросло. Вже старейшее покоління своїх діток буде до Лариси Миколаївни Тишкової, до керівника. Люди, мої одногодки, там поплічники, пам'ятають, напевно, передачу «Колиханка», яку вела Лариса Миколаївна, розказуючи казку. Сьогодні ми послухаємо узорний фольклорний ансамбль «Колиханка» і те, що вони зробили на вірші Максима Богдана. Мы вельмі вдячні за те, що нам пропонували прийняти уділ. І перше, на що думки скерувалися, це на мушку зеленушку, тому що актери розмовного жанру, звичайно, люблять менавіта цей твор, і дітям близько. І от ми коли почали їх вчити, то казалось і правда близько, бо кожний вірш наповнений образами, подіями, так цікаво, просто як мультик некий. Облетели кветочки не пару, не весело серому комару. Я по раю с мушкой жить, довелось бедному потужить. Не умею, мушечка, працевать, только не с хлопцами жартовать. Они вырвать босеньки, А теперь, коли у нас есть как самая детящая песня про то, как комара поховали, как он с дуба звалился, и как все ехали и дивились, и пытались, а кто тут поховали, полковник, майор, так само Йосип Вешний.